Зеленський піариться на крові. В Україні вбивають демократію, а Залужний може стати наступним президентом України. Знайомі фрази, чи не так? Це робота російської ботосфери. Як стверджує The Washington Post, ворожі боти отримували $660 на місяць за подібні коментарі. Норма – 100 дописів на день. Журналісти The Washington Post отримали понад 100 документів, які показують масштаби кремлівської пропаганди або ж ІПСО, мета якої – розділити та дестабілізувати українське суспільство. Коли минулого місяця вперше з'явилася новина про те, що український президент Володимир Зеленський готується звільнити Валерія Залужного, офіційні особи в Москві почали намагатися організувати розкол. Адміністрація Путіна наказала групі російських політтехнологів використовувати соціальні мережі та фейкові новинні статті, щоб проштовхнути тему про те, що Зеленський історичний і слабкий, і він боїться, що його відсунуть, тому позбувається небезпечних людей. Вказівка Кремля призвела до тисяч публікацій у соціальних мережах і сотень сфабрикованих статей, поширених в Україні та усій Європі, які намагалися використати напруженість між двома українськими лідерами. Однак найскладніші часи попереду, сказав виданню один високопоставлений чиновник європейської безпеки, який говорив на умовах анонімності. За його словами, Російська Федерація готує нову кампанію, яка складається з трьох основних напрямків. По-перше, тиск на лінію фронту. По-друге, атаки на українську інфраструктуру. І по-третє, це кампанія дестабілізації. У документах зазначено, що ця кампанія стартувала ще на початку 2023 року. Її очолив перший заступник глави адміністрації Кремля Сергій Кирієнко. Щоб найефективніше потрапити у медіапростір України, була потрібна мережа телеграм-каналів у поєднанні з Twitter, Facebook та Instagram. Бо за рік аудиторія в Телеграмі виросла в Україні на понад 600%. Успіх команди мав вимірюватися за ключовими показниками. Вони мали знизити рейтинги ключових кадрів в офісі Зеленського, українському уряді та командуванні Збройних сил України, а також збільшити віру серед українського населення в те, що влада працювала винятково на себе. Щоб збільшити страх і тривогу втрати України від війни мали бути перебільшені, йдеться у цих документах. Окрім цього, для публікації фейків створювалися копії відомих іноземних медіа. Одна із зазначених цілей, щоб ці фейки вже як репости потрапляли у наш медіапростір. Хід кампанії розглядали на щотижневих зустрічах, аналізуючи конкретні випадки. Серед них був фейковий пост у Фейсбук про родину загиблого воїна, яка не отримала жодної допомоги від країни. Він мав 2 мільйони переглядів. Інший результативний фейк був у Телеграмі. Це відео про те, що головна мета київської влади – воювати до останнього українця. До початку березня десятки найманих ботів писали понад 1300 повідомлень і 37 тисяч коментарів в українських соцмережах щотижня. Згідно з даними, працівники отримували 600 тисяч рублів на місяць або $660 за написання 100 коментарів на день.